Після тривалої карантинної перерви юні волонтери молодіжного простору всі своїм та досвідчені зоозахисники з організації «Чотири лапи» знову відновили акцію. У Смілі на бульварі Бобринського вони щосуботи. Візьми лапи в добрі руки. Це гасло говорить саме за себе. Всім перехожим, яких у вихідний день тут чимало, пропонують взяти в родини маленьких кошенят та цуценят. Всі тварини доглянуті і проліковані. Волонтери пропонують стати з ними поруч всім людям, хто розміщує у соціальних мережах пости, шалт від добрі руки. Такий собі флеш. Моп з пошуку нових домівок для хвостиків, так вони ніжно називають тварин. Добрі руки не завжди мають сторінки в соціальних мережах, пише відома смілянська волонтерка та зоозахисниця Аліна Іващенко. Але люди мають бажання завести маленького хвостатого друга, тому беріть своїх кошеняток, цуценяток, хомячків, також повітряні кульки, хороший настрій, позитивні емоції та приходьте на бульвар. Будемо разом шукати сім'ю для ваших підопічних. Такі заклики дали результат. І суботнього дня поряд з волонтерами стали і пересічні сміляни, що мають маленьких чотирилапих. Вихованців дві години бульвар був сповнений позитивних емоцій та обіймів з тваринами. За час акції волонтерам вдалося знайти родини для семи кошенят. Наступної суботи місце і час зустрічі незмінні. Бульвар Бобринського десята година. Хто має бажання прийти і вибрати собі хвостика, усіх чекаємо з гарним настроєм. Друзі, давайте разом подаруємо їм шанс на нормальне життя в надійних руках. Закликають волонтери та зоозахисники Сміли.